Сумчанка позивається до Російської Федерації, просить визнати її потерпілою від агресії цієї країни. Майже 5 років тому у Донецькій області загинув її син Ігор Гольченко. Хлопцю було 19 років. На фронт Ігор Гольченко потрапив із другої спроби. У складі добровольчого полку «Азов» воював із грудня 2014 року. Загинув за 2 місяці. Мама Ігоря Гольченка говорити про це відмовилась. У суді інтереси родини представлятиме громадська організація «Сила права». За словами обласного координатора організації Михайла Грека, представники посольства Російської Федерації донині ігнорували українські суди, але, на його думку, стягнення з держави-агресора коштів – справа часу. Це не перша наша справа, тому маємо надію на те, що ми виграємо цей процес. Виграємо цей процес, і Російська Федерація буде зобов'язана компенсувати моральні збитки і матеріальні збитки. Ми виходимо із світової практики, із практики цивілізованих європейських країн, які за загиблого десь приблизно компенсація. Якщо там дружина, якщо там двоє дітей, якщо там батьки, то на кожного члена сім'ї до 60 тисяч євро, але в кожному випадку вирішує суддя. Справи слухатимуть у Ковпаківському райсуді міста Суми. Вона на стадії підготовки першого засідання. Сума моральної компенсації, що й заявила мама Ігоря Гольченка, 1 мільйон 677 тисяч гривень. Загалом, говорить речниця суду Вікторія Сиріцина, у їхньому суді це буде третя подібна справа. Протягом останнього року до суду надійшло 3 позови про стягнення моральної шкоди, завданої внаслідок агресії Російської Федерації проти України. В 2 справах позивачами є матері воїнів, які загинули під час виконання службових обов'язків на території Донецької області. Наразі ці справи ще не розглянуті, рішення по ним не прийнято, тобто вони перебувають на стадії розгляду. 3-ю справу суд розглянув, виніс рішення, яким задовольнив позовні вимоги. Ігор Гольченко навчався у сумській школі номер 22. 2 роки тому тут з'явилась меморіальна дошка на честь воїна. Одна з вчителів хлопця згадує про його ставлення до родини. В пріоритеті в нього була, звичайно, родина. Він дуже любив свою маму і дуже любив свого молодшого братика. І я пам'ятаю, що коли ще були там солодкий стіл в класі, всі там їли якісь цукерки там, чи тортики ділили ми, то Ігор завжди: я не хочу, я краще б заберу Нікітки з собою. Якщо ми десь їхали відпочивати, наприклад, там з класом, чи десь затрималося, я просила дітям телефонувати батькам, хай приходь вас забирають, да, там вже, бо вже ніч там на дворі, все. Він казав: ні, я нікому не буду телефонувати, мама вже відпочиває. За інформацією організації «Сила права», усього в судах області справ за позовами рідних загиблих і переселенців, які вважають себе постраждалими від російської агресії, 10. Ігор Стрільцов, Володимир Сурков, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Торік Зарічний суд виніс рішення на користь позивачки, удови полковника Служби безпеки Олександра Аніщенка, який загинув у травні 2014 року у бою під Слов'янськом.